Вступаєте до кредитної спілки, беріть із собою лупу, щоб прочитати номер ліцензії. У Державній комісії з регулювання фінансових послуг ініціювали законопроект, що забороняє фінустановам рекламувати послуги без внесення їх найменування до Держреєстру. Документ спрямований на захист населення від шахраїв, які під виглядом комерційних установ створюють фінансові піраміди. Класичним прикладом можна вважати МММ, яку організував Сергій Мавроді. Вона стала найбільшою у Радянському Союзі, а потім і в Росії. За приблизними підрахунками, до афери виявилися залучені від 10 до 15 мільйонів громадян. Зараз знаходиться на завершальній стадії погодження з Міністерством юстиції щодо реклами в сфері ринків фінансових послуг. Нами пропонується запровадити норму, що реклама фінансових послуг може надаватися тільки і виключно фінансовими установами.